Ну, Динамо цього тижня вирушило у гості до кіровоградської зірки. На відміну від Шахтаря, гра проти господарів поля у киян склалася набагато простіше. З перших хвилин динамівці володіли ситуацією на полі, тому сумнівів щодо результату поєдинку абсолютно не було. Детальніше про цей матч у сюжеті Дмитра Поверзнюка. На стадіон «Зірка» в Кіровограді на клубному автобусі місцевої команди на кубковий поєдинок приїхали динамівські зірки. Тут і Ленс, і Беланда, і українські збірники. Відтак, завдання для першолігової команди було із розряду героїчних. Що треба зробити зірці, щоб перемогти київське «Динамо»? Спортивний подвиг. Як говорив такий англійський тренер Джокін Ер, умереть і все. Тому ви повинні бути бандою. 0-0 основне, додаткове, ждемо пенальті. Для чого вам, скажіть, оцей бінокль? Я хочу на Койко подивитися крупно. Ну, є особистості, на які хочеться подивитися. Одним із тих, за ким потрібно було стежити особливо, став Микита Бурда. 19-річний центральний захисник дебютував за першу команду «Динамо». Засипав тяжело, звісно. Думав все время об игре. Сергій Станіславович, видите, підпускати багато молодих. Так що стараємося себя как-то проявить, щоб закріпитися в першій команді. Кіровоградський стадіон був переповненим і очікував на сенсацію. Але вже на другій хвилині «Динамо» показало зіркову комбінацію. Бурда розпочав атаку пасом на Беланда. Марокканець знайшов Безуса. Скидка на Кравця і ефектна крапка комбінації від найкращого бомбардира «Динамо». Цей гол став п'ятим для єдиного нападника команди за 6 матчів сезону. Місцева зірка намагалася грати в комбінаційний футбол і виходити з захисту через пас, а не просто бити м'яч подалі від власних воріт. Саме після обрізки в центрі поля і відбору м'яча Драговичем Кравець набрав швидкість і віддав на Калитвинцева. 12-та хвилина, і господарі програють уже в 2 м'ячі. Комбінаційний футбол проти «Динамо» результату не давав. Зірка грала проти зірок. Було б неінтересно, мабуть, тому великому кількості болельщиков «Звезды», прийдя на стадіон, смотреть закритий футбол і чекати, коли «Динамо» розіграє і заб'є очередний м'яч. Може бути, це і авантюризм, але це раціональний авантюризм, продуманий. Найгостріший момент зірки в першому таймі – пенальті, який заробив Рибка. Голкіпер виправився за помилку і продовжував це робити до фінального свистка. У кіровоградців регулярно з'являлись моменти попереду, а «Динамо» ніяк не могло заспокоїти гру. Зробити це двічі міг Роман Безус. Півзахисник в подібних атаках після стінки з Кравцем виходив на побачення з Козаченком, але щоразу приймав неправильне рішення. Відтак Безусу довелося пояснювати Кравцю, чому його передачі не стають результативними. Кравець став найбільш продуктивним футболістом матчу і в другому таймі. Саме він заробив пенальті і самотужки хотів його пробити, але авторитет Гусєва був переконливішим. Удар капітана відбив Козаченко. Третій м'яч «Динамо» – це кутовий від Ленса. Удар активного Кравця і добивання Драговича. Цей гол став першим для захисника збірної Австрії за «Динамо». Уболівальники Кіровограда заслужили, щоб побачити принаймні один гол своєї команди. Під гімн України зірка реалізувала один із багатьох моментів. Гол Бацули після передачі Щедрого на останніх хвилинах поєдинку викликав велетенську радість на стадіоні. Футбольний клуб «Зірка» зумів забити зірковим гостям. Для мене це залишиться в пам'яті, але цей гол заслужила вся команда. Сьогодні ми наработали, я думаю, на цей гол. Ми старалися з усіх сил, жаль, що не вийшло досягти другого результату. Свою зірку вболівальники проводжали з поля овацією, але за автографами біля роздягалень прийшли до зірок «Динамо». Пройти повз кілька сотень уболівальників до автобуса виявилося серйозною проблемою для киян. Бронзовий призер чемпіонату світу Джермейн Ленс узагалі розгубився. Його часто гладили по дорогоцінному волосю, на що Ленс відповідав лише усмішкою. Ну, чесно кажучи, для цього кубок і створений, для того, щоб всі команди приїхали. Тому що, ну, коли в Кіровограді, можливо, побачить, якщо безперечно, якщо зірка поставить завдання виграти першу лігу і вийти, що ми їй бажаємо, то, можливо, частіше будуть бачити київське «Динамо», а так дуже рідко. І ви бували в таких ситуаціях, ви знаєте, що такий кубковий поєдинок. Но цей кубковий поєдинок, Олеже, ми з вами говорили перед грою, ви говорили, що буде дуже нескладно, дуже складно. Ну, было такое ощущение, потому что мы знаем, что Кировоград – футбольный город, тем более там работает очень хороший специалист, который принимал у меня экзамены, поэтому я знаю его силу. Там много працевало специалистов, которые принимают у вас испыты, правильно, насколько я понимаю? Там один из них наслал на этом «Аллея славы» Александр Алексеевич Бесень, молодой, гарний. Я говорю про Бузника, поэтому я где-то думал, что будет игра тяжелая. Ну, как показала игра, просто «Звезда» проиграла первых 15 минут. Она была не готова к тому, что «Динамовцы» будут прессинговать.
накривати, і в перші 15 хвилин отримали два м'яча, а там вже тяжело проти такої команди грати. Але я вам хочу сказати дуже хороші слова, сказав Бузник, про те, що ну, ми намагалися грати футбол, правильно? Так, да, мені теж подобалось, тому що він не став, не дав завдання своїй команді поставити автобус і відбиватися. А дійсно він грав для болельщиків. Грав футбол, красивий футбол, тому що вони прекрасно розуміли, класом вони ніже, і тому Динамо все одно десь реалізує свої моменти. Ну, як бачимо, що всі команди, які грали проти лідерів нашого чемпіонату, проти першої четвірки, все-таки вони відіграли достатньо добре і всі заслуговують на такі хвалебні відгуки. Тобто ми їм всім вдячні і будемо сподіватися, що в наступних Кубках України в них буде все краще.